Чергова зупинка біля грибного лісу. Збираю гриби. Сьогодні я вже їх не збираю. Бо я вже не маю їх куди збирати, що з ними робити. Може 2-3 візьму нормальних. Ще я вам просто показую. Подивіться, що там. Які красені. Ой-ой-ой, які гарні. Подивіться. Гляньте. Гляньте, що робиться. Це що за гриб? Ого, тут тільки ще гриб я знайшов. Класний. Бачите, я ще такого гриба не бачу. Дуже цікавий. Дивіться, що який. Молодесенький, гарненький. Красивий. Так, цього гриба я тут залишу. Мені потрібен буде. Для фотосесії. Так, іди далі. Дивіться. Будемо рахувати, чи не будемо? Та ні, так. Там ще один. От ще дивіться, що два. Такі гарні. Всі хороші, такі гарні. Ще один. Ще. Погляньте, що робиться. Там один, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так одразу на одному місці. Дивіться, ще. Гарний. Який красень. Який красень. Ой, який гарний. Такий твердень, такий білецький. Забираю його. Бачите? Ще один. Глянь, такий ще один. То я не можу, щоб його не зривати. Ну як його лишу? Він зігниє. Щось, ні? Всі тут гниють, ніхто їх не збирає. Там то. Передню з вами на другу сторону дороги теж. Ну, таке ж стареньке. Ось який гарний. Ой, то взагалі. То взагалі. Це красота. Дивіться оцей. От. А тепер ще дивіться оцей. Бомба. О, як їх не взяти? Та я мушу їх забрати. Я мушу вже їх забрати. Що там? Красиво. От ще їх не пара. Так, поки що я їх тут залишу. Тут їх залишу, перейду на ту сторону ще. Так, тут траві вон є, бачу. Такий є гарний. Так, в тому яру, бачу повно. Так є. Які цікаві. О, які. О, глянь. Ото красиво. Ото красиво. Тверді, гарні. Дивіться. Ну, хороші. Тверденькі ще.
Так. Їхав просто, бачив багато і проїхав, трохи зупинився. Там, де я приїжджав назад, трошки там більше їх було. Так вони місцями родять так, що буває така, знаходиш таке місце, що взагалі наліплено все один на одному. Якісь такі цікаві дивіться грибочки. Ось. Погляньте, ух ти що! Ух ти що! Оце так. Оце так. Так. Ну це взагалі джекпот. Гляньте, який. Ні, це який. Маленький. Рудний грай. Дивіться, три зрази. І тут далі, і далі. Вау! Клас! Ні? Як вам? Як вам такі гриби? Фотографію треба зробити обов'язково. О, три зразу. Три зразу, ні? Йдемо далі. Йдемо далі. Далі у нас нічого нема. Щось є. Головці. Дуже багато тих підосинок, чи як кажуть, червоноголовці. Їх теж дуже багато. Вони всюди ростуть. Вони не тільки в тому лісі, вони всюди тут ростуть. Чорницю збираєш, вони теж під ногами їх повно. Білі теж так ростуть, але найбільше білі ростуть в тому лісі, де мох. От як проїжджаєте такий ліс, бачите, що є такий от мох білий. Все, зупиняйтеся. Головне, щоб дощик просто впав і маєте грибний рай. Гарний. О, дивіться, які. Цей такий гарний, тверденький. І цей гарний. А! Комар, а біля нього ще маленький, бачите, ріс. Дуже гарний. Далі ми підемо, ми туди виходимо до дороги. Бачите, тут вже старенькі погнили. Ніхто їх не збирав. О. Такі, такі нормальні, білесенькі, гарненькі. Забираємо його. О, стежка. Це стежка в грибах. Тоже. То ми знову виходимо до ту сторону. Теж ця стежка в грибах. Глянь. О, то це все. Це так гриб. Який твердий все. Йой. Чуєте такий звук? Взагалі. Ой, який. Тоже твердий такий. І той. Такий капець. Так, вон ще є скільки, бачите, скільки ще йде до дороги. І там теж їх повно. От ще. О, такий гарний теж. Завжди не буду збирати. Пробуй тут не збирати. Я як бачу, скільки їх не є.
Ну все. Все. Показав вам. Потішив око. Біжу я. Біжу. Все. Якщо сподобалась рибалка, обов'язково підписка, подобайка, коментар. Все. Всім пока.